Бейонсе звинувачують у плагіаті. У квітні цього року Бейонсе випустила новий альбом під назвою «Lemonade». Коли зірка оприлюднила відеотизер альбому, режисер Меттью Фулкс звинуватив зірку у плагіаті. Фулкс навіть подає на Бейонсе до суду та вимагає виплатити йому частину прибутку від продажів нового альбому та стверджує, що зірка і її команда вкрали ідею для «Lemonade» з його короткометражного фільму «Паліноя». Тож давайте порівняємо. Також Меттью заявив, що незадовго до цієї ситуації відправив свій фільм на кастинг до відомої компанії Columbia Music. Тоді на його ролик звернув увагу Брайан Юнс, який, до речі, і працював над концепцією попередньої платівки Бейонсе. Тому і неважко здогадатися, де саме він черпав натхнення. Команда ж поп-діви Бейонсе поки не коментує ситуацію. Але якщо ображений режисер все ж таки переможе у суді, його чекає багатство. Адже Бейонсе – одна з найвисокооплачуваних зірок світу.